Російська атака дісталася Польщі. Дві ракети впали в селище Пшеводов неподалік українського кордону. Влучили у зерносушарки, загинули двоє людей. На місце події вирушили медики, поліція, прокуратура та навіть військові. Прем'єр-міністр Матеуш Моравецький терміново скликав Комітет Ради міністрів із питань національної безпеки та оборони. У тому, хто винен у загибелі людей, сумнівів практично немає. Здецидувалися również о визванню амбасадора. Ми викликали до нашого МЗС посла Росії. Найближчим часом наш міністр із ним поспілкується. Перша заява від НАТО. Альянс відреагує, щойно вислухає позицію Польщі, по якій влучили ракетами. Невдовзі після цього Варшава підтвердила, на її територію залетіли російські ракети. А згодом про це заявили і Сполучені Штати. Всіх запевнюю. Сполучені Штати пообіцяли надіслати на місце події своїх експертів, щоб експертиза була максимально прозорою. Це співпраця в рамках Альянсу. Я впевнений у союзній підтримці та взаємному виконанні всіх зобов'язань. Тим часом на Балі президент Джо Байден скликав екстрене засідання світових лідерів. За столом переговорів – представники США, Італії, Великої Британії, Франції, Канади, Іспанії та Нідерландів, а ще Японії та Євросоюзу. По тому Байден робить заяву для преси. Це абсолютно безсовісна поведінка Росії. У той момент, коли весь світ об'єднався на саміті G20, Москва тільки нагнітає конфлікт. Щодо ракет, які впали в Польщі, мало ймовірно, що це був російський запуск. Але результати експертизи ми побачимо згодом. Росія, як і належне, від ударів відхрестилася. Вибухи на польській території називає спочатку аварією трактора, а тоді західними провокаціями і навіть помилкою українських ППО. Та хай там як, переконані експерти, а уникнути відповідальності Кремлю навряд чи вдасться. Незалежно від того, що покаже технічна експертиза уламків, винна в цьому Росія. Адже саме вона почала обстріли суверенної держави, що в лютому, що 15 листопада. Україна застосовує ППО, щоб відвести ракети від своїх міст. Офіційний Київ закликав світову спільноту до негайної реакції. Бити ракетами по території НАТО – це російський ракетний удар по колективній безпеці. Це дуже суттєва ескалація. Треба діяти. Скільки разів Україна говорила про те, що нашою країною держава-терорист не обмежиться. Головне питання, що хвилює цілий світ зараз, чи застосує НАТО 5-ту статтю про колективну самооборону, яка передбачає збройну відповідь у випадку агресії проти будь-якої країни Альянсу. Польща долучилася до НАТО понад 20 років тому. А ось на що можна розраховувати, напевне, це 4-та стаття, що містить положення про спільні консультації під час загрози територіальній цілісності чи безпеці будь-якої зі сторін. Зустріч із цього приводу відбудеться вже сьогодні. Незалежні оглядачі переконані, найпевніше у відкриту війну з Росією Альянс не вступатиме. Та польський прецедент може стати приводом, щоб НАТО збільшило свою присутність у Східній Європі та розгорнуло додаткові системи ППО. Поки триває експертиза і встановлюють усі факти, Варшава привела війська до стану бойової готовності. Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».